ЗМІ повідомили, що Мугабе почав голодування. Британське видання The Daily Mail із посиланням на джерела, близькі до родини зімбабвійського диктатора Роберта Мугабе, повідомило, що він почав голодування на знак протесту проти подій у країні. Повідомляється також, що Мугабе досі перебуває під домашнім арештом у своїй резиденції та відмовляється з будь-ким говорити. Раніше повідомлялося, що правляча партія Зімбабвійський африканський національний союз, Патріотичний фронт, пред'явила Роберту Мугабе ультиматум у тому випадку, якщо Мугабе до 12:00 понеділка добровільно не покине свою посаду, почнеться процес імпічменту. Крім того, 19 листопада Мугабе було зміщено з посади голови правлячої партії, новим головою політсили призначений Емерсон Мнангагва, який раніше обіймав посаду віце-президента. 15 листопада військові взяли під варту президента Мугабе та його дружину Грейс після того, як командувач армією Зімбабве Костянтин Чівенга пригрозив припинити кадрові чистки президента. Мугабе минулого тижня звільнив віце-президента Мнангагву та звинуватив його у спробі захопити владу. Мнангагву тривалий час вважали ймовірним наступником 93-річного Мугабе. За даними ЗМІ, на його посаду Мугабе хотів призначити власну дружину, Грейс Мугабе. Мугабе відмовився достроково піти у відставку, наполягаючи на тому, що він є єдиним законним правителем країни. За матеріалами сайту News.com.